Вітаю, 20.30. Ви дивитесь новини. У студії працює Ольга Гуржі. Про теми випуску коротко. Чи реагують на спецсигнали черкаські водії? Сьогодні перевіряли рятувальники і патрульні. Немає як проїхати, дуже багато машин наставляють. На Чигиринщині руйнується Тясминська водозахисна дамба. Чи існує ризик затоплення прилеглих сіл? Що значило, вже сочиться водою, і вже потрібно буде це і розбирати. Польова кухня. Чому і як навчають майбутніх військових кухарів в Оршанці? У нас є відеоуроки, нам показують відео, нові страви, яких ми ще не бачили. Нам показують, розказують про кухні. Одного порушника виявили під час операції «Маячок» у Черкасах, розповів Суспільному інспектор відділу безпеки дорожнього руху Євген Капустінський. Організувала акцію, додав він, щоб перевірити реакцію водіїв на увімкнені спецсигнали на пожежних машинах, проблискових маячках та звукових сиренах. Захід відбувся за участі співробітників управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області та патрульної поліції і тривав годину. Як відбувалась операція, в сюжеті Юлії Норовкової. Рятувальники 2-ї пожежно-рятувальної частини Черкас виїжджають на умовний виклик. Водій Валентин Лютенко називає дороги, де найважче проїхати спецтранспорту. Це центр, юго-западний, митниця. А в основному то дуже важко заїжджати в двори. Немає як проїхати, дуже багато машин наставляють. Приходиться бойцям прокладати лінії, заїхати туди, де хочеться, ну не туди, де хочеться, туди, де потрібно, нереально. Особливо ввечері. За нормативами на прибуття за викликом у межах міста відведено 10 хвилин, розповідає пожежник Анатолій Магльований. Через те, що водії не пропускають машину, буває, витрачають на 3-5 хвилин більше, каже чоловік. І пригадує один із таких випадків. Це було на митниці, було задимлення у під'їзді. А заїхати у двори не представляло можливості, через те, що дуже багато було машин на стоянці. Шукати водіїв у пізній час – це нереально. Прийшлося від дому, де від заїзду, прокладувати магістральну лінію. Пожежна та патрульна машини проїхалися центром міста, митницею, південно-західним мікрорайоном. На митниці один водій не пропустив пожежну машину. Його зупинили та оштрафували. Водій Станіслав Олексієнко пояснює, чому не поступився дорогою. Ззаді стоїть, не зрозумів, що там відбувається. Винесено нам постанову за частиною 3 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Сума штрафу складала 510 гривень. Також є проблема в місті – це пішоходи, які ходять в наушниках, не надають взагалі переваги ніякому транспорту, хоча бачать, що їде і швидка, і пожежна машина, і поліцейська машина. Як водії реагують на увімкнені спецсигнали, встановлені на пожежно-рятувальному транспорті, проблискові маячки та звукову сирену, які рятувальники використовують під час руху автодорогами, пожежники перевіряли протягом години. Юлія Норовкова, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. Тясминська водозахисна дамба, що в Чигиринському районі, в окремих ділянках просіла на півметра, говорить заступник керівника управління захисних масивів Дніпровських водосховищ Владислав Бондаренко. Рух нею для вантажівок заборонено. Вони їздять через дорогу Київ-Знам'янка або повз сусідні села. За словами Владислава Бондаренка, якщо відновити рух великовагових авто, дамба зруйнується. Чи є ймовірність затоплення прилеглих сіл, дізнавалась Тетяна Недбайло. Це водозахисна дамба. Тут перекачують воду з Тясмина до Кременчуцького водосховища. Дорога мосту вкрита ямами та вибоїнами. Водій Станіслав Аніщенко цим шляхом їздить по роботі та до родичів. Каже, ця дорога коротша. В об'їзд добиратися довше. Неможливо ні проїхати, ну самі подивіться, дорога розбита, блоки стоячі, фури не їздили, видно. Сам тут єлі увертаюсь. В общем, жах. Донедавна дамбу їздили вантажівки, але зараз таким машинам бетонними плитами загородили дорогу. Оскільки будівля Тясминської насосної станції поступово руйнується, розповідає начальник станції Віктор Гугленко. Від руху транспорту тріскаються стіни, через які просучується вода. Ну, це сліди від води, від солі, які залишилися від води. І це все, ну, з роками ще приходить в гірший стан, ніж раніше було.
У приміщенні на підлозі час від часу збираються калюжі води. Зі стін сочиться вода. Саме ущільнення насосів, ну я ж кажу, вони з 61-го року, саме ущільнення, де підлога, воно ми не розбирали, тому що ну, воно держалось, до сих пір воно держалось, але зараз почала вже сочитися вода і вже ну, потрібно буде це і розбирати. Збудували Тясминську дамбу в 1961-му. Пенсіонер Василь Семиренко проживає в селі Галаганівка, що поблизу дамби. Чоловік пам'ятає, як відбувалося зведення споруди. На бистру руку строїлася, тріщини, шпарини. Вона була розчитана на не такі важкі машини. Вода просачується з водосховища. Рівень в колодязях води піднявся. І переживаємо, в мене діти, внуки. Я знаю, що або ж переїжджати треба звідси, кудись. Тому що рано чи пізно, якщо її не будуть ремонтувати, нас затопить. Зі слів очільника Чигиринської райдержадміністрації Сергія Чередніченка, з обласного бюджету спрямували 200 тисяч гривень на обстеження дамби. Заявка на ці кошти вже подана. Я так розумію, що близько в кінці березня вже розпочнеться саме обстеження цього мосту. Результатом обстеження буде від технічного інспектора про спроможність цього мосту на пропуск автомашин. Заступник керівника управління захисних масивів Дніпровських водосховищ Владислав Бондаренко каже, дорога призначена лише для машин, що обслуговують дамбу. Дорога називається Канів, Чигирин, Кременчук. Ну чому-то перед Чигирином робиться крюк і проїжджають по нашій дамбі. Є відповідні листи, де служба автомобільних доріг в Черкаській області пише, що да, вона включена, але у них у паспорті на кожну споруду є паспорт. У паспорті ця ділянка 1,3 кілометрів, вона за ними не числиться. Тобто вони її експлуатують так, ну, по своїй волі. Ділянка дороги, яка на сьогоднішній день вона хоч і закрита, вона була являється суміщеною ділянкою загального користування державного значення з 1984 року, протяжність є 1,3 і в тому числі сходить туди оця штучна споруда. То згідно закону про автомобільні дороги, ці ділянки повинні утримуватися тими органами, на чому балансі вони не знаходяться. Так називаємо управління водного господарства. Щоб вивести цю ділянку із складу, як цієї дороги, необхідно побудувати новий обхід. Треба, щоб, допустимо, чи облдержадміністрація, чи депутати піднімали це питання. Якщо дамбу прорве, то рівень води в Тясмині підніметься до 8 метрів. Це означає, що прилеглі села затопить, розповідає Владислав Бондаренко. Мостовий переїзд при будівництві, ну таке було і в ті роки, при будівництві замість того, щоб перекриття, балкове перекриття було на 20 сантиметрів, воно чому-то побудоване всього на 5 сантиметрів. І якщо буде по ньому рухатися великовиговий транспорт, не виключено, що цей мостовий переїзд може бути розрушений. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. Новий автомобіль-підйомник презентували у Черкасах. За його допомогою обслуговуватимуть мережу вуличного освітлення міста, розповів Суспільному заступник директора комунального підприємства «Міськсвітло» Павло Собко. З його слів, востаннє техніку установу оновлювали 12 років тому. Вартість нового авто – 2 мільйони 397 тисяч гривень. Це гроші з міського бюджету. Більше розкаже Наталія Кулик. Піднятися на 15-метрову висоту до ліхтаря на новій машині готується електрик Василь Кочерга. Пояснює, висотні роботи вимагають дотримання техніки безпеки. Прежде всього одягаємо ремінь, потім вже беремо з собою інструменти, заносимо вишку і піднімаємося для виконання роботи. Водій Андрій Іщенко розповідає про переваги нового підйомника. Керувати легко. Звикнути потрібно зараз до клавіш. Є два пункти керування – з вишки та з машини. Я можу, наприклад, для удобства роботи підігнати вишку сам собі на управління з вишки. То, звісно, це приємніше і краще робити, і можна більше продуктивно цю роботу зробити.
Нова машина піднімає вишку на 20 метрів. Старі автівки мали обмеження 18, каже заступник директора підприємства «Міськ світло» Павло Сопко. Десь в півтора рази вона менша, навіть по габаритам не по вазі. І плюс тут 7 посадочних місць. Тобто не треба, наприклад, якщо бригада 5 чоловік виїжджає, треба окремо машину і ще туди людей везти. Всі влазять сюди. Взагалі італійська вишка, італійське шасі, економічніша вона, тобто дизельний двигун стоїть. До сьогодні ліхтарі міста ремонтували за допомогою старої автівки, додає Павло Сапко. На балансі у нас десь 10-9 штук, працює 5, але вони так працюють, що можуть тиждень ремонтуватися, день виїхати. Є 5 машин, які вже ми готуємо документи на списання. Нині, за словами Павла Сопка, підприємству потрібні ще 3 нові підйомники. Наталія Кулик, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси. Тиждень лекцій для курсантів, майбутніх військових кухарів у головному центрі підготовки особового складу Держприкордонслужби України завершився вчора. Зі слів лектора Аліни Болюк, за програмою «Військовий кухар» навчається 20 осіб. Більше розкаже Юлія Норовкова. Тема сьогоднішнього нашого заняття – особливості технології приготування борщів. Хочу звернути вашу увагу на дошку і зараз зупинимося більш детальніше на деяких рецептурах борщу. Така тема останнього лекційного заняття у курсантів, що здобувають спеціальність «Військовий кухар». Каріна Фільонкова з Одеського прикордонного загону розповідає, як проходило навчання. У нас є відеоуроки, нам показують відео, нові страви, яких ми ще не бачили. Нам показують, розказують про кухні. Ми навіть малювали їх. Нам сказали, що ми повинні розібрати, зрозуміти, що воно складається. 21-річний Олександр Скрипник приїхав із Чернівецької області. Розповідає про специфіку роботи військового кухаря. В першу чергу умовами. В ресторані умови набагато краще, самі розумієте, ніж на кухні, на столовій або польова кухня. Особливо польова кухня – це нестача води завжди, правильно треба регулювати воду і грамування, дотримуватись правильного грамування на кожного солдата. Проводить лекцію Аліна Болюк. Розповідає, курс «Військовий кухар» триває 14 днів. Першого тижня вчили теорію, завтра почнуть практичну підготовку. Технологія приготування, наприклад, того ж борщу українського, вона не відрізняється від стаціонарних умов приготування і польових. Ми вивчаємо 5 предметів – це кулінарія, товарознавство, фізіологія харчування і організація харчування військовослужбовців, суворого дотримання санітарно-гігієнічних вимог, тому що це, ми розуміємо, що це не стаціонарні умови, і безумовно, що не завжди є достатня кількість води. Іспит цієї дисципліни курсанти складатимуть 25 лютого, потім вони поїдуть на місця постійної дислокації. Юлія Норовкова, Федір Коцаба, новини на Суспільному, Черкащина. 160 учнів черкаських шкіл взяли участь у книжковій ночі «Гаррі Поттера» в обласній дитячій бібліотеці. Про це повідомила завідувачка редакційно-видавничого сектору установи Сусана Хаустова. До заходу працівники бібліотеки готувалися місяць і для дітей створили фотозони, придумали квести і тематичні майстер-класи. За участь у конкурсах школярі отримали галеони, монети для купівлі речей в крамниці братів Візлі з творів Джоан Роулінг. У нас є локація «Пройди лабіринт», там діти командою по 3 особи виконують різні завдання, пов'язані з павуками, сфінксами, іншими істотами, які згідно з книгою були в цьому лабіринті, і за це отримують, якщо я не помиляюсь, максимум 5 галеонів. Потім ці галеони вони можуть витратити в крамничці близнюків Візлі, там вони можуть придбати різні сувеніри, пов'язані з магічним світом, і смаколики. В усіх запрошеннях, які кожна дитина, яка зареєструвалася, отримала в руки, було вказано, що ми їх запрошуємо прийти в парадній або звичайній мантії, так як в «Гаррі Поттері», або просто в якомусь іншому чаклунському образі. І якщо це будуть якісь цікаві образи, ми за це їх теж винагородимо. Я думаю, що я надіну капюшон, закутаюсь і буду як дементор. Мені було найцікавіше тоді, коли філософський камінь. Тоді, коли він пробирався, щоб знайти той філософський камінь.
Я дуже люблю все фантастичне, чаклунське таке, і тому ця книжка зразу мене приваблила. Я прочитала всі серії, зробила собі чемодан, паличку, костюм. Всі тут підручники Гаррі Поттера, плаття на бал, сумочка, косметичка Гаррі Поттера і все це. Навіть зілля є, баночки. Я сильний фанат. І на сьогодні це всі новини. Докладніше читайте на нашому сайті та офіційній сторінці каналу у Фейсбук. Побачимось!